Жуль Верн Навколо світу за 80 днів Читає Вікторія Ткачук Для каналу Світ Казок. Розділ 15-й. ДЕ валіза з банківськими білетами стає легшою ще на кілька тисяч фунтів стерлінгів. Потяг зупинився на вокзалі. Паспорту вийшов із вагона першим. За ним містер Фок. Який допоміг зійти на перон своїй молодій супутниці, Фок вирішив одразу ж податися на пакетбот, що прямує до Гонконга, аби зручно влаштувати місіс Ауду, поки їй загрожує небезпека, він не хотів залишати її саму. Коли містер Фок виходив із вокзалу, до нього наблизився полісмен і запитав Містер Філас Фок? Так. А цей чоловік ваш слуга? Додав полісмен, показуючи на паспорту. Так, прошу обох піти зі мною. Містер Фок жодним жестом не виказав свого подиву. Поліцейський був представником закону, а для всякого англійця закон святиня. Паспорту, як справжній француз, спробував був розумувати, але полісмен торкнувся його своїм жезлом, і містер Фокс зробив своєму слузі знак підкоритися. Чи може ця пані супроводжувати нас? Запитав містер Фок. Може, відповів полісмен. Поліцейський провів містера Фога і його супутників до чотиримісного екіпажу, запряженого парою коней. Рушили. Під час переїзду, що тривав 20 хвилин, ніхто не промовив жодного слова. Екіпаж спочатку перетнув чорне місто, вузенькі вулички, захаращені халупами, де тулилися брудні й обірвані люди, різноплемінне населення цих кварталів. Потім він проїхав європейське місто з цегляними будинками і кокосовими пальмами обабіч дороги. Тут, незважаючи на ранковий час, проїжджали елегантні вершники і рухалися розкішні карети. Екіпаж зупинився перед непоказним будинком. Полісмен висадив своїх бранців, саме так їх можна було назвати, і провів у кімнату із ґратами на вікнах. Потім він оголосив. Опів на дев'яту ви постанете перед судею Обадія. По цих словах він вийшов і замкнув двері. Ну, от, нас заарештовано. вигукнув паспорту, опускаючись на стілець. Місіс Ауда, марно намагаючись приховати хвилювання, звернулася до містера Фога. Наші шляхи мають розійтися, пане. Вас переслідують через мене за те, що ви мене врятували. Філас Фок коротко відповів, що це неможливо переслідувати в справі сутті, немислимо, тут якась помилка. Містер Фок запевнив, що за будь-яких обставин не покине молодої жінки і супроводжуватиме її до Гонконга. Але пароплав відходить у півдні, зауважив паспорту. Ми ще до полудня будемо на пароплаві, відповів незворушний джентльмен. Це було сказано так переконливо, що паспорту мимоволі повторив про себе Чорт, забирай. Ну, звичайно, ще до полудня будемо на пароплаві. Та він зовсім не був у цьому впевнений. Пів на дев'яту двері кімнати відчинилися. З'явився полісмен і провів арештованих у сусіднє приміщення. Це був зал суду, наповнений численною публікою, що складалася з європейців і місцевих жителів. Містер Фок, місіс Ауда і паспорту сіли на лаву перед підвищенням, призначеним для судді секретаря. Майже одразу в супроводі секретаря вийшов і сам суддя Обадія. Це був огрядний, зовсім круглий чоловік. Він зняв із свяха одну з перук і спритно натягнув її собі на голову. Слухається перша справа, оголосив він, але раптом він підніс руку до голови і вигукнув Еге, та це ж не моя перука, відбувся обмін перуками. Під час усього цього дійства паспорту згоряв одне терпіння. йому здавалося, що стрілка величезного годинника, який висів у залі суду, з шаленою швидкістю рухається по циферблаті. Слухається перша справа, повторив суддя. Філеас фок, оголосив секретар, Ойстерпуф. «Я?» відповів містер Фок. Паспорту. Тут. відгукнувся паспорту. Чудово. Ось уже два дні як вас шукають у всіх поїздах, що прибувають із Бомбея. В чому нас звинувачують, нетерпляче прибив паспорту. Ви зараз довідаєтеся про це, відповів суддя. Пане, почав Філеас Фок. Я британський громадянин і маю право. До вас нешанобливо поставилися? запитав суддя. Аж ніяк. Чудово. Викличте позивачів. За наказом в судді двері розчинили навстіж і пристав у залу трьох індійських жерців. Так я й думав, прошепотів паспорту. Це ті самі мерзотники, що хотіли спалити нашу молоду пані. Жарці постали перед суддею, і секретар голосно зачитав їхню скаргу на Філеоса Фога і його слугу, яких звинувачували у блюзнірському оскверненні брамінського святилища. Ви чули? запитав суддя Філеоса Фога. Так", – Так, відповів містер Фог, поглянувши на годинника, чув і визнаю. То ви визнаєте? Так, визнаю і чекаю, аби ці три жерці у свою чергу зізналися в тому, що вони мали намір зробити в пагоді пиладжі. Жерці перезирнулися, вони, здавалося, нічого не зрозуміли зі слів обвинуваченого. Саме так, нетерпляче втрутився паспорту, у тій самій пагоді пиладжі, перед якою вони збиралися спалити свою жертву. Знову цілковита розгубленість жерців і превелике здивування судді обадія. Яку жертву? запитав він. Кого спалити? У самому центрі бомбея. Бомбея. вигукнув паспорту. Так, адже йдеться не про пагоду Пеладжі, а про пагоду Малабар гіл у бомбеї. Як речовий доказ представлені черевики святотатця. Додав секретар, ставлячи на стіл пару взуття. Мої червики!» – крикнув паспорту, який був до того здивований, що не міг стримати мимовільного вигуку. Можна здогадатися, яка плутанина була в думках і пана, і його слуги. Вони давно забули про випадок у бумбайській пагоді, і раптом він привів їх на лаву підсудних тут, у Калькутті. Річ у тім, що детектив Фікс оцінив весь зиск, який він міг мати зі злочасного вчинку паспорту. Відклавши свій від'їзд на 12 годину, Фікс запропонував жерцям Малабар Гіла пораду й допомогу. Він пообіцяв їм домогтися великого відшкодування за порушення святості храму, добре знаючи, що англійський уряд суворо ставиться до таких провин. І найближчим поїздом вирушив із жерцями слідом за осквернителями. Через затримку, спричинену порятунком молодої вдови, Фікс і його індуси прибули до Калькути раніше за Філеаса Фога й паспорту, яких попереджена телеграмою місцева влада мала затримати при виході з вагона. Можна собі уявити, як розсердився Фікс, коли довідався, що Філеас Фог ще не приїхав у столицю Індії. Він вирішив, що його злодій зійшов на одній зі станцій індійської залізниці і зник у північних провінціях. Страшенно занепокоєний детектив цілу добу пробув на вокзалі, і несамовито зрадів, коли вранці побачив мандрівників, що виходили з вагона. Утім, з ними була молода пані, присутність якої здавалася Фіксові незрозумілою. Він одразу ж приставив до них полісмена. І от яким чином містер Фок, Паспорту і одвара джі Бундельханда постали перед суддею Обадія. Якби Паспорту менше переймався ходом справи, то помітив би в кутку зали детектива, що стежив за перебігом судового засідання із цілком зрозумілою цікавістю, бо в Калькуті він знову не одержав ордера на арешт. Тим часом суддя Обадія наказав занести до протоколу зізнання, що вирвалося в паспорту, який був ладен віддати геть усе, аби тільки забрати свої необережні слова. Чи ви знаєте ви факт злочину? запитав суддя. Визнаю, холодно відповів містер Фок. Зважаючи на те, продовжував суддя. Що англійський закон охороняє релігійні вірування всіх народів Індії і, беручи до відома, що обвинувачуваний Паспорту визнав свою провину в тому, що намагався торкнутися Блюзнірською стопою, підлоги, пагоди гіл у Бомбеї 20 жовтня цього року. Суд ухвалив присудити Вищезгаданого паспорту до двох тижнів в'язниці і штрафу в триста фунтів. Триста фунтів. вигукнув паспорту, якого чомусь засмутив тільки штраф. Мовчати. верескнув судовий пристав. Беручи до уваги, продовжував суддя обадія, що хоча судове слідство не довело факт змови слуги і його пана в цій справі, та пан у всіх випадках повинен відповідати. За Задій учинки слуги. Суд постановляє присудити вищезгаданого Сафога до восьми днів в'язниці і півтори сотні фунтів стерлінгів штрафу. Секретарю, оголосіть наступну справу. Сидячи в своєму кутку, Фікс смакував невимовну насолоду. Філасафога затримано в Калькутті на цілих вісім днів, а цього часу цілком достатньо для того, аби прибув ордер на його арешт. Паспорту був приголомшений, цей вирок розоряв його пана, парів двадцять тисяч фунтів програно, і все через те, що він паспорту, як останній йолоп, приблудив у трикляту пагоду. Філасфок навіть бровою не повів, зберігаючи цілковите самовладання. Наче вирок його зовсім не стосувався. Та коли секретар почав оголошувати наступну справу, він підвівся з місця і заявив: Я пропоную заставу. Це ваше право, відповів суддя. Фікса мороз продрав по спині, але він швидко заспокоївся, коли почув, що суддя, зважаючи на ту обставину, що філасфок і паспорту не є жителями Калькутти. Призначив для кожного з них величезну заставу, тисячу фунтів. Це має коштувати містерові Фогу дві тисячі фунтів, якщо він не зволіє відбути покарання. Я плачу, мовив наш джентльмен. Він дістав із саквояжа, якого тримав паспорту, пачку банківських білетів і поклав її на стіл секретаря. Вас звільнено під заставу, оголосив суддя. Ходімо сказав містер Фок своєму слузі. Нехай вони принаймні повернуть мені черевики, люто вигукнув паспорту. Черевики йому віддали. Дорого ж вони мені обійшлися, понад тисячу фунтів кожний, то ще й муляють, бурчав паспорту. Зовсім пригнічений, він пішов за містером Фогом, який запропонував руку молодій леді. Фікс, який до останньої миті сподівався, що його злодій ніколи не зважиться розпрощатися із сумою у дві тисячі фунтів і зволіє відсидіти вісім днів у в'язниці, кинувся слідом за ними. Містер Фок найняв екіпаж і сів у нього з місіс Аудою паспорту. Фікс побіг назирці за екіпажем, що незабаром зупинився на набережній. За півмилі від них на рейді вже стояв рангун із прапором на щоглі. Продзвонило одинадцяту годину. Містер Фок прибув на годину раніше розкладу. Фікс бачив, як він вийшов із карети і разом із пані та слугою сів у човен. Детектив тупнув ногою. Негідник. вигукнув він. Він їде, дві тисячі фунтів пропали. Він марнотратний, як злодій. Ну що ж, коли треба, я поїду за ним на край світу. Та якщо так піде і далі, він невдовзі розтринькає всі вкрадені гроші. Інспектор поліції мав усі підстави обурюватися. Справді, відколи Філаас Фок залишив Лондон, він витратив на дорожні видатки, нагороди, купівлю слона, заставу і штраф понад п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Але ж зі зменшенням викраденої суми зменшувалася і премія детектива. Розділ шістнадцятий, у якому фікс удає, ніби не розуміє, про що з ним говорять. Рангун одне із суден компанії Peninsular and Oriental, що здійснюють рейси в Китайському і японському морях залізний гвинтовий пароплав валовою місткістю 1770 тонн і потужністю 400 кінських сил. За швидкоплавністю він наближався до Монголії, але в плані зручностей значно їй поступався. Тому місіс Ауді не вдалося влаштуватися так добре, як то хотів би Фок. Та, зрештою, треба було подолати всього 3,5 тисячі миль, на що потрібно 11-12 днів, а молода леді виявилася не надто вибагливою пасажиркою. У перші дні подорожі місіс Ауда ближче познайомилася з Філеасом Фогом. При кожній нагоді вона висловлювала йому свою найщирішу подяку. Флегматичний джентльмен вислуховував її на позір досить холодно, принаймні жодним жестом чи інтонацією не виявляв ані найменших ознак почуття. Він ретельно стежив, аби супутниці нічого не бракувало. У певні години регулярно відвідував її. І якщо не розмовляв, то хоча б вислуховував. До неї він ставився найвищою мірою поштиво, але діяв при цьому зі своєрідною грацією автомата. Місіс Ауда не знала, що й думати, аж поки паспорту пояснив їй, наскільки дивна людина його пан. Від слуги вона довідалася, яке парі жене цього джентльмена навколо світу. Місіс Ауда усміхнулася, та, врешті-решт, вона завдячувала йому життям. І її рятівник нічого не втрачав від того, що вона дивилася на нього крізь призму вдячності. Місіс Ауда підтвердила зворушливу історію, яку розповів про неї провідник вона справді була з племені парсів, що відіграє важливу роль серед народів Індії. Багато парсійських купців нажили собі великих статків на торгівлі бавовною. Один із них сер Джеймс Джі-Джі Бой. Навіть одержав від англійського уряду дворянське звання. Місіс Ауда доводилася родичкою цьому багатому купцеві, що мешкав у бомбегі, до двоюрідного брата сера Джіджі -Джі Боя, поважного Джіджі, -Джі, вона саме їхала у Гонконг. Чи знайде в нього притулок і підтримку, жінка не знала, напевне, та містер Фок зазвичай відповідав, що їй не варто тривожитися і що все влаштується математично. Саме так він і висловився. Чи зрозуміла леді цей дивний вислів? Хто зна? У всякому разі, її великі очі, прозорі, як священні озера Гімалаїв, часто спиняли погляд на містерові Фоггу. Але потайний джентльмен аж ніяк не скидався на людину, готову поринути в ці озера. Перша частина плавання на рангуні минула пречудово, погода була гарна. По всій довжині величезної затоки, яку моряки називають Бенгальським басейном, стихії сприяли подорожі. Незабаром з рангуна помітили великий Андаман, головний з Андаманських островів, із мальовничою горою Седл Пік, що височіє на 2400 футів, і яку мореплавці бачать із далекої відстані. Пароплав пройшов досить близько від берега, деяких папуасів, мешканців острова, не було видно. Ці істоти перебувають на останньому щаблі людської цивілізації, проте їх абсолютно безпідставно вважають людожерами. Здаля острів виглядав просто фантастично на передньому плані виступали могутні ліси латаній, капустяної пальми, бамбуку, мускатного горіху, індійського дубу, гігантських мімоз і деревоподібних папоротей. А позаду вимальовувалися витончені силуети гір. Береги кишіли тисячами дорогоцінних саланг, є стільні гнізда, яких вважаються вишуканою стравою піднебесній імперії. Та струкаті пейзажі Андаманських островів швидко промайнули повз рангуна, що на всіх парах продовжував свій шлях до Малакської протоки воріт у Китайське море. А що робив упродовж цього плавання детектив Фікс, так недоречно втягнутий у навколосвітню подорож? Від'їжджаючи з Калькутти, він лишив розпорядження переслати йому ордер на арешт містера Фога, якщо той нарешті надійде у Гонконг. Сідаючи на пакетбот, він щасливо уник зустрічі з паспорту і розраховував бути непоміченим до прибуття рангуна в Гонконг. І справді, фіксу було б важко пояснити паспорту, не викликаючи в нього підозр, чому він опинився на пароплаві в той час, як мав би бути у Бомбеї. Та обставини склалися так, що йому все таки довелося відновити знайомство з нашим парубійком. Як саме, зараз ми про це довідаємось. Усі детективові надії і бажання зосередилися тепер на одній точці земної колі Гонконгу, тому що зупинка пакетбота в Сінгапурі була надто короткою, аби фікс міг щось розпочати в цьому місті. Отже він мусив заарештувати злодія в Гонконгу, інакше той знову вислизнув би від нього. І цього разу, напевне, назавжди. Адже Гонконг був останньою англійською територією на шляху Філа Фога, далі Китай, Японія, Америка, що могли надати йому майже надійний притулок. У Гонконгу, якщо тільки ордер прибуде вчасно, Фікс заарештує Фога і передасть його в руки місцевої поліції. І тут не виникне жодних ускладнень. Але за межами Гонконга простого ордера на арешт уже недостатньо, там знадобиться спеціальна постанова про видачу злочинця, звідси усілякі затримки і перешкоди, якими злодій неодмінно скористається, аби назавжди втекти від англійської поліції. Коли спроба заарештувати його в Гонконгу не вдасться, буде вкрай важко, навіть неможливо, повторити її шансами на успіх. Отже, Повторював про себе фікс у ті нескінченно довгі години, що просиджував у каюті. Або ордер буде в Гонконгу, і я заарештую цього молодчика, або його там не виявиться, і тоді я за всяку ціну мушу затримати від'їзд цього фога. У бомбеї в мене зірвалося, у Калькуті теж, якщо я схиблюю в Гонконгу, пропала моя репутація. Мені треба будь що домогтися мети. Питання в тому, як за потреби затримати від'їзд цього триклятого Фога. У крайньому разі, Фікс вирішив у всьому зізнатися паспорту і розповісти йому, що за людина його хазяїн. Після такого викриття слуга, який явно не є спільником Фога, побоюючись бути скомпрометованим, без сумніву перейде на бік Фікса. Проте це ризикований хід і скористатися ним варто, якщо лишень не випаде інших можливостей. Досить було одного слова паспорту своєму панові, аби стріском провалити всю справу. Отже, справи поліцейського інспектора були кепські. Однак присутність місіс Ауди в товаристві Фога на рангуні додавала йому нових надій хто ця жінка? Який збіг обставин пов'язав її з Філасом Фогом. Очевидно, їхня зустріч відбулася десь між Бомбеєм і Калькуттою, але де саме? Чи лише випадок звів містера Фога із цією молоденькою мандрівницею? Чи, може, сама подорож через Індію була затіяна заради побачення з цією красунею? Вона і справді чарівна. Фікс добре розглядів це у залі суду в Калькутті. Зрозуміло, цікавість поліцейського інспектора не мала меж. Він міркував, чи це часом не злочинне викрадення. Чом би й ні, цілком можливо. Ця думка міцно засіла в мозку Фікса, і він одразу збагнув, який зиск міг би мати з цієї обставини. Заміжня ця жінка чи ні, та викрадення очевидно, а це означає, що в Гонконгу можна влаштувати її викрадачеві таку пастку. З якої він не вибурсається ні за які гроші в світі. Та не варто чекати прибуття рангуна в Гонконг, цей фог має огидну звичку скакати з одного корабля на інший. І перш ніж фікс візьметься до справи, той, чого доброго, опиниться вже далеко. Тому треба передусім заздалегідь попередити англійську владу в Гонконгу. Це зробити легко, позаяк як пакетбот заходить у Сінгапур. А Сінгапур пов'язаний із китайською територією телеграфною лінією. Однак, перш ніж діяти і щоб улучити в ціль, Фікс вирішив ще раз розпитати паспорту. Він знав, що французові неважко розв'язати язика, тому агент наважився порушити своє інкогніто. Не можна гаяти часу. На календарі було 30 жовтня, наступного дня рангун мав прибути в Сінгапур. Тому Фікс вийшов того дня з каюти. І піднявся на палубу з наміром першим підійти до паспорту і висловити надзвичайне здивування з приводу зустрічі. Паспорту проходжувався на передній частині палуби, як раптом до нього кинувся інспектор зі словами Як, ви на Рангоні?» «Містер Фікс тут. вигукнув приголомшений паспорту, упізнавши свого попутника з Монголії. Як? Я залишив вас у бомбеї? І зустрічаю на шляху до Гонконга. Чи ви, бува, не здійснюєте навколосвітню подорож також? Ні, ні, відповів Фікс. Я збираюся зупинитись у Гонконгу, принаймні на кілька днів. Он як? протягнув трохи здивований паспорту. Чого ж я жодного разу не бачив вас після від'їзду з Калькутти? Так, трохи занедужав, морська хвороба. Я залишався в каюті. Бенгальську затоку я переношу гірше, ніж Індійський океан. А ваш пан містер Філеас Фог? Цілком здоровий і так само пунктуальний, як його розклад, жодного дня запізнення. До речі, містер Фікс, ви ж ще не знаєте, з нами їде молода пані. Молода пані? запитав поліцейський, прекрасно вдаючи блаженне невідання. Паспарту одразу ввів його в курс справ. Він розповів про випадок у бомбайській пагоді, про купівлю слона за дві тисячі фунтів, про справу з сутті, про викрадення Ауди, про судовий вирок у Калькутті і про звільнення під заставу. Фікс, обізнаний про останні події, вдавав, ніби йому нічого невідомо, і паспорту залюбки розповідав уважному слухачеві про свої пригоди. То? зрештою, запитав Фікс. Ваш хазяїн збирається відвести цю молоду даму в Європу? Зовсім ні, містер Фікс, зовсім ні. Ми просто супроводжуємо її до родича заможного купця в Гонконгу. Нічого не вдієш, подумки підсумував детектив, намагаючись приховати розчарування. О склянці джину? Охоче, містере Фікс, гріх не випити за нашу зустріч на рангуні. Розділ сімнадцятий. Де під час переїзду із Сінгапура до Гонконга герої порушують і розв'язують певні питання. Від цього дня паспорту і детектив часто зустрічалися, проте поліцейський тримав себе із співрозмовником досить обережно і більше не намагався його розпитувати. Раз чи двічі йому вдалося побачити містера Фога, який охоче проводив дозвілля у великому салоні Рангуна у товаристві Місіс Ауди. Або граючи у свій незмінний віст. А паспорту почав серйозно замислюватись над тим, як сталося, що Фікс знову трапився на шляху містера Фога. І справді, було чого дивуватися. Цей привітний і послужливий джентльмен спочатку зустрівся їм у Суеті, сів на Монголію, висадився в Бомбаї, де мав намір затриматися. І несподівано він опиняється на рангуні, що йде в Гонконг. Словом, точно повторює маршрут містера Фога. Це варто обміркувати збіг щонайменше дивний. На кого полює цей фікс? Паспорту ладен був заставитися на свої індузькі туфлі, які він дбайливо зберіг, що фікс залишить Гонконг одночасно з ними, і, ймовірно, на тому самому пароплаві. Паспорту міг міркувати хоч ціле століття, проте він ніколи не допетрав би яку місію доручено детективові. Йому й на думку не спало б, що Фога вистежують, як злодія, по всій земній кулі, та людській природі властиво всьому знаходити пояснення, і паспорту, осяяний раптовою думкою, пояснив собі і досить правдоподібно невідступну присутність містера Фікса. Він дійшов висновку, що фікс не хто інший, як агент колег містера Фога по реформ клубу, підісланий ними, щоб спостерігати за правильним виконанням умов навколосвітньої подорожі. Точно, ясно, як удень, повторював парубок, пишаючись своєю проникливістю. Він шпигун, якого ці джентльмени пустили по наших слідах. Яка ганьба, містер Фок, така чесна, така велика людина. І його вистежують за допомогою детектива. Ну, добродій з реформ клубу, це вам так не минеться. Піднесений своїм відкриттям, паспорту все таки вирішив нічого не говорити містерові Фогу, остерігаючись, що той буде справедливо ображений недовірою своїх суперників. Проте він вирішив при нагоді добряче познущатися з фікса і висміяти його, не викривши себе. У середу, 30 жовтня, у другій половині дня, рангун увійшов у Малакську протоку, що відокремлює одноіменний півострів від острова Суматри. Неподалік від нього пасажири побачили групу мальовничих гористих острівців. А наступного дня, о четвертій годині ранку, пакетбот, вигравши півдоби проти розкладу, пришвартувався в Сінгапурі, аби поповнити запаси вугілля. Філас Фок записав цей виграш часу в графу прибутків. Цього разу наш джентльмен зійшов на берег, бо місіс Ауда забажала прогулятися. Фікс, якому всі фогові дії здавалися підозрілими, крадькома пішов за ними, а паспарту, подумки, глузуючи з фіксових маневрів, як зазвичай, пішов по закупи. Сінгапур, острів невеликий і не справляє значного враження. Йому бракує гір. Тобто виразного рельєфу, проте він по-своєму чарівний. Це величезний парк, перетнутий чудовими дорогами, гарний екіпаж, запряжений граційними новоголандськими конячками, помчав місіс Ауду і філа Асафога однією з цих доріг серед гущавиних пальм із блискучим листям і гвоздикових дерев із напіврозкритими пуп'янками. Звичні для ока європейця тернові сільські огорожі. Заміняли зарості перцю, сагові пальми і високі деревоподібні папороті створювали тропічний пейзаж. Москатні дерева, з ніби полакованими листками, наповнювали повітря пряним ароматом. Між гіллям стрибало безліч жвавих мавп, а в хащах, напевно, водилися тигри. Тим, хто запитає, чому на такому порівняно маленькому острові досі не винищили цих кровожерних хижаків, треба відповісти що тегри дістаються сюди плавом через протоку з Малакського півострова. Після двогодинної прогулянки островом місіс Ауда та її супутник, який далі свого носа нічого не бачив, повернулися до міста. У ці нетрі масивних і призимкуватих будинків, оточених чарівними садами, де ростуть мангостани, ананаси і інші найсмачніші плоди світу. О десятій годині фок із супутницею піднялися на пакетбот. І гадки не маючи, що всю дорогу їх супроводжував поліцейський інспектор, якому довелося викласти гроші, щоб найняти екіпаж. Паспорту очікував їх на палубі рангуна. Він купив кілька дюжин плодів мангостана це плоди завбільшки середнє яблуко, темно-коричневі зовні і яскраво червоні всередині. Їхній м'якуш із чудовим смаком тане в роті, за що їх дуже поціновують гурмани. Паспорту був щасливий запропонувати ці плоди місіс Ауді, яка ласкаво подякувала йому. Об одинадцятій ранку рангун, наповнивши бункери вугіллям, знявся з якоря, і за кілька годин зникли високі гори Маллакки, густі ліси яких дають притулок найпрекраснішим тиграм на земній кулі. Приблизно 1300 миль відокремлюють Сінгапур від острова Гонконг. Невеликого клаптика британської території поблизу китайського берега. Філас Фок був дуже зацікавлений у тому, щоб подолати решту шляху щонайбільше за шість днів, і встигнути на пароплав у Гонконгу, що відходив 6 листопада в один із головних портів Японії Йокогаму. Рангун був дуже навантажений. У Сінгапурі сіло багато пасажирів індусів, цейлонців, китайців, малайців, португальців. Більшість із них розмістилася в другому класі. З останньою чвертю місяця погода зіпсувалася, море сильно хвилювалося, вітер кілька разів переростав у потужний бриз, але, на щастя, дув із південного сходу, що сприяло ходові судна. За першої ж можливості капітан наказав ставити вітрила. Пароплав, перетворившись на бриг, плив під двома марселями й фоком, і його швидкість, завдяки об'єднаній силі пари і вітру, Значно зростала. Так, переборюючи коротку, проте сильну і часом досить виснажливу хвилю, судно пройшло повз береги Аннамо і Кохінхіни. Та в хитавиці було винне радше судно, ніж море, і більшості пасажирів рангуна, що потерпали від морської хвороби, треба було скаржитися саме на пакет бот. І справді кораблі компанії Пенінсуляр, що плавають у китайських морях, Мають серйозний конструктивний дефект. Занурення навантаженого судна і висота надводного борта погано розраховані, тому ці кори та чинять слабкий опір бурхливому морю. Вони мають невеликий запас плавучості, тож легко йдуть на дно, тому достатньо кількох важких валів, аби різко змінити їхню швидкість. Якщо не за потужністю парових машин, то за своїми морехідними якостями. Ці кораблі значно поступаються таким суднам французької компанії-месажері, як імператриця і Камбоджа, що згідно з технічними розрахунками можуть витримати вагу води до повного занурення рівно їхній власній вазі, тоді як судна компанії «Пенінсуляр», Голгонда, Корея і Рангун ризикують піти на дно під тиском води, що дорівнює лише одній шостій частині їхньої ваги. Тому в погану погоду треба було вживати серйозних заходів безпеки, іноді судно навіть доводилося лягати в дрейф. Ця втрата часу, скоріш за все, анітрохи не позначалася на гморі філасафога, одначе вкрай дратувала паспорту. Тоді він звинувачував капітана, механіка, компанію і посилав під три чорти всіх, хто має хоч якийсь стосунок до перевезення пасажирів. Можливо, думка про газовий ріжок, що горить за його рахунок у будинку на севелі Роу, значною мірою пояснювала його нетерплячку. То ви, напевне, дуже поспішаєте в Гонконг, якось запитав його детектив. Дуже поспішаємо, відповів паспорту. Ви думаєте, що містер Фок прагне потрапити на пароплав, що прямує до йокогами? Отак. То ви повірили в цю навколосвітню подорож? Цілком, а ви, містер Фікс? Я? Я не вірю. Жартівник. підморгнув паспорту. Це зауваження змусило детектива замислитися, епітет, ужитий паспорту, чомусь стривожив його, чи не викрив його француз. Він не знав, що й гадати. Проте як паспорту міг довідатися, що фікс детектив. Коли це для всіх залишалося таємницею, а тим часом, розмовляючи з ним у такому тоні, молодий чоловік безсумнівно мав якісь приховані думки. Іншого разу паспорту пішов ще далі, він зовсім не міг утримати язика за зубами. Послухайте, містер Фікс, звернувся він із хитрою фізіономією до свого співрозмовника. Невже по приїзді до Гонконга доведеться з вами попрощатися? Я не знаю, напевне. Розгублено відповів детектив. Можливо, і мені. Шкода, мовив паспорту. Якби ви нас супроводжували й далі, це було б неймовірним щастям для мене. Бігме, агент східної індійської компанії не може зупинитися на півдорозі. Ви їхали тільки до Бомбея, а от уже незабаром і Китай, недалеко й Америка, а від Америки як палицею докинути до Європи. Фікс пильно подивився на свого співрозмовника, що вельми люб'язно йому усміхався, і також вирішив розсміятися. Паспарту був у піднесеному настрої, тож запитав його чи прибуткове ваше ремесло? І так, і ні. відповів Фікс, оком не змигнувши. Бувають справи гарні й погані. Та ж ви самі розумієте, що я подорожую не за свій рахунок. О, в цьому я й не сумніваюся. Вигукнув паспорту, заливаючись сміхом. На цьому бесіда закінчилася. Фікс повернувся до себе в каюту і задумався. Очевидно, його викрили. Так чи інак, але француз пронюхав, що він детектив. Але чи попередив він свого пана? Яку роль він сам відіграє у всій цій історії? Спільник він чи ні? Невже справу розкрито, а отже програно? Інспектор пережив кілька важких годин то він думав, що все пропало, то сподівався, що Фок не здогадується про ситуацію, яка склалася. Словом, Фікс не знав, із чого почати. Та згодом він заспокоївся і вирішив діяти з паспорту відкрито. Якщо йому не вдасться заарештувати Фога в Гонконгу, і той збиратиметься цього разу остаточно залишити британську територію, то він, Фікс, усе розкаже паспорту. Коли слуга спільник свого пана усе йому розповів, тоді справи кепські Коли ж слуга не причетний до крадіжки, тоді в його інтересах буде покинути злодія. Такі були взаємини цих двох людей, а над ними у своїй величній безпристрастності ширяв Філеас Фог. Він діловито описував орбіту навколо земної кулі, анітрохи не турбуючись про супутників. А тим часом поряд із ним перебувала, висловлюючись мовою астрономів, збурювальна зірка, що мала спричинити певні пертурбації в серці нашого джентльмена. Аж ні. Принади місіс Ауди на превеликий подив паспорту не призвели до цих змін, а якщо такі й відбувалися, то принаймні їх було значно важче обчислити, ніж ті відхилення урана, завдяки яким відкрили Нептун. Паспорту дивувався цьому щодень дедалі більше, особливо через те, що в очах жінки він читав стільки вдячності до його пана. Та, очевидно, Філас Фог мав серце здатне лише на героїчні, а не на любовні поривання не було в ньому й ознак занепокоєння, неминучого в настільки ризикованій подорожі. Зате Паспорту перебував у постійній тривозі. Якось обіпершись на перила, що відгороджують спуск у машини відділення. Він дивився на потужний двигун. Його всього часом аж трясло, коли од сильної хитавиці над водою з'являвся гвинт, що обертався шаленою швидкістю. І тоді з клапанів проривалася пара, що просто лютувало нашого славного парубка. Ці клапани погано працюють, кричав він. Ми не рухаємося. У цих англійців завжди так. Був би це американський пароплав, він, можливо, і вибухнув би. Проте йшов би швидше. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.